В першу чергу спитайте себе, а чи дійсно ви хочете бути лікарем? Якщо да, то все останнє у вас збудеться і відбудеться. Якщо відчуття, що це не ваше, то не ставайте студентами медичного університету, дайте можливість зацікавленим дітям обрати ту професію, яка може надихати їх все майбутнє життя і допоможе їм допомагати іншим людям. З моєї точки зору, в Одеському національному медичному університеті людина, яка вирішила присвятити себе медицині, має змогу різнобічно, поглиблено вивчити як базові, так і клінічні дисципліни. А якщо казати конкретно про нашу кафедру, то крім того, що ми заглиблено вивчаємо деталі діагностики та лікування хворих з терапевтичною патологією, я особисто, скільки себе пам'ятаю, намагаюсь зацікавити студентів ще й в студентському науковому товаристві. І як на мене, то можливість активувати процес думання, клінічного мислення, це те, що додає драйву і цікавості, і тоді професія стає твоїм хобі. І я коли прийшла сюди, я думала взагалі про другу спеціальність. Я не думала, що піду саме в кардіологію, а зараз би, коли я прийшла до наших кураторів, вони мені реально показали все на практиці, бо раніше я не розуміла все того, це було просто теорія, а на практиці це набагато цікавіше, тому вони навпаки мене залучили до цього. Саме тут я вирішила обрати професію кардіологію. Хто працює з студентами на освоєнні практичних навичок? Усі викладачі, кожен викладач, який працює зі студентами, звичайно, якщо це не онлайн, а навчання в режимі реальному, реального часу, офлайн навчання, то воно передбачає, крім розбору матеріалу і закріплення матеріалу теоретично, перенесення своїх теоретичних знань на практику. Тобто робота з пацієнтом, діалог з пацієнтом, обговорення пацієнта потім після огляду разом з викладачем. Усі викладачі. Ну, наприклад, у нас є симулятор Харві, який допомагає практично відпрацювати навички аускультації з різноманітними вадами серця. Тому що що частіше всього формує вади серця? Це ревматична лихоманка, хронічна ревматична хвороба серця. Зараз, на щастя, таких хворих менше. У літніх хворих це атеросклеротичне, атерокальцинозне ураження клапанів серця. Але якщо казати про реальних пацієнтів, які є у нас, то така студентська вада серця, яку можна почути, розчути і запам'ятати, це, дай Бог, у одного з п'яти, у одного з семи хворих. А за допомогою навчального комплексу, який в нас зоветься так, манекен Харві, в якого є різні програми, ми можемо пред'явити студентам для відпрацювання, для аускультативного відпрацювання практично всі вади серця, які існують у кардіологічного хворого. От я, наприклад, я, крім того, що я терапевт вищої категорії, я ще лікар функціональної діагностики. У мене одне з клінічних навантажень – це ехокардіографія, або по-простому УЗІ серця. І практично кожна група студентів, хто б з викладачів з ними не займався, вони разом зі мною обстежують хворого, тобто в мене є навик обстежувати хворого, паралельно розповідаючи студентам, що ми бачимо, як ми виводимо позицію, як ми її обчислюємо. Тобто це не робот, але використання, наприклад, ехокардіографії у учбовому процесі. Я для себе обрав напрямок гастроентерологію та вже працював з симуляційним обладнанням, яке є у нашій клініці. Тому я вже робив деякі операції по цьому напрямку. Я би порадила абітурієнтам і майбутнім студентам вибрати свій шлях, до якого ти будеш крокувати.
Я розумію, що на першому курсі, на першому, другому, коли ти молодий, що ти думаєш, ну ми всі підемо, станемо там хірургами, акушерами, гінекологами. Але коли ти вже вільєшся в цю течію, ти зрозумієш, настільки багато професій можна оволодіти і реально здобути. І саме тому у мене просто було точно так же, коли я пішла, хотіла бути хірургом там з першого-другого курсу. Але на п'ятому-шостому я зрозуміла, що це потрібно тільки мені, а не комусь другому, не батькам, нікому, тільки мені. І вибрати свій шлях і крокувати до нього.